Розкорошені двері, поліцейські опитують свідків і шукають, бодай, якісь зачіпки. Оце так нахабство. Невідомі зазіхнули на будівлю Мін'юсту, під покровом ночі проникли всередину і кілька годин хазяйнували в кабінеті заступниці міністра. Використали болгарку, тому що таким чином вони виявилися вже просто закриті тут. Працювали такими серйозними засобами, тобто звук, ми думаємо, був насправді дуже сильний. Ольга Оніщук, коли прийшла на роботу, одразу кинулася до документів та ноутбука, бо житься більше нічого цінного у кабінеті не було. Комп'ютер знаходився не в тому місці, де він зазвичай знаходиться. Так, це мій персональний ноутбук, тобто було зрозуміло, що хтось намагався, можливо, отримати інформацію із комп'ютера, так, і було видно, що торкалися документів. В кабінеті немає навіть сейфу, тобто якісь цінності, якісь там цінні речі, чи матеріали, чи інформацію, я нічого тут не зберігаю. Тому дивно, що можна було шукати. Цікава деталь. Експерти з'ясували, що замок болгаркою вирізали зсередини. Але як тоді непрохані візитери потрапили в кабінет? Найвірогідніше, проникли з чорного входу, який веде до пожежних сходів. Ну, справжній детектив. Охорони на вході, пропускна система, камери спостереження. Пробратися чужому до будівлі Мін'юсту просто нереально. Тому, очевидно, двері до кабінету заступниці розкорочив хтось зі своїх. Охоронці запевняють, чужий повз них і камери спостереження просто так не прошмигне. Тож радять заступниці міністра шукати спритників із електропилкою серед її колег. Цим би скрич на вертольоті, хіба що опуститься. Ворота закриті, проходи закриті. Сюди ніхто. Хто проходить, тут всі записи. Хто на, по ділам, там, на, все я записую, ключі видаю. Ну, значить, сотрудники і хрен його знає. Із кабінету нічого не зникло, каже власниця, але копи все обнишпорили. Раптом чиновниці підклали вибухівку або встановили шпигунський жучок. Ми вилучили записи з камер відеоспостереження, які вивчаємо. Також працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели огляд кабінету, ніяких вибухонебезпечності інших предметів не виявлено. Ольга Оніщук на посаді заступниці міністра юстиції працює 7 місяців. Каже, вже встигла нажити собі ворогів, бо активно взялася за чорних нотаріусів. Або ж це мстяться звільнені працівники. Це рейдери, це криміналітет, який працював із нотаріусами, які систематично порушували закон. І, по суті, в лютому місяці ми анулювали 11 свідоцтв про право на зайняття нотаріальною діяльністю. Коли ми анулювали їм свідоцтво, це найбільша кількість погроз надходила саме тоді. Мною було звільнено 44 людини. У кабінеті чиновниці є камера спостереження, але за дивним збігом саме того вечора вона була вимкнена. Незрозуміло також, чому ніхто не чув специфічний звук проникнення. У поліції передивляються відео з усієї будівлі. Але чи засвітився там хтось із болгаркою, поки мовчать.